Параграф 11. Середньовічні держави. раннє середньовічне королівство, середньовічна імперія. Початок середніх віків відзначився тим, що в Європі утворилися нові форми державності. Свій початок, як ви вже знаєте, вони беруть із союзів германських племен, що рушили на завоювання Західної Римської імперії. Зруйнувавши імперію та підкоривши її територію і населення, за підрахунками вчених, завойовники складали близько 5% від місцевого населення. Вожді племен опинилися перед проблемою управління цими територіями. Існуюча в них раніше система влади виявилася непридатною, а римська фактично було знищена і відродитися вже не могла. До того ж, вожді зустрічали опір одноплемінників, які не могли зрозуміти, чому руйнуються старі традиції племінної влади. Зрештою, окремим вождям удавалося приборкувати опір змінам, а свою владу зміцнити настільки, що її вже ніхто не міг заперечувати. Спочатку, як і раніше, їхня влада трималася на військовій силі та авторитеті. Особливо це помітно на прикладі вождя франків Хлодвіга. Проте, як вам уже відомо, він знайшов для своєї влади і інші опори: закони, гроші, скарбниця, апарат управління та християнську церкву, яка стверджувала, що влада від Бога. Фактично, Хлодвіг створив державу, якій він був не просто вождем племені, а монархом, королем, який правив одноосібно і передавав свою владу в спадок. Створивши власну державу, її засновники мало замислювалися про її подальшу долю. У їхніх очах вона була звичайним майном, як і все інше, а з майном, на їхню думку, треба вчинити справедливо, розділити між синами нащадками, що і робили. Проте це спричиняло боротьбу за владу між нащадками, унаслідок якої загинула більшість варварських королівств. На раннє середньовіще припадає поява ще однієї форми держави, яка претендувала на всеосяжність і універсальність. Під владою Карла Великого, якого проголосили імператором, у середньовічну імперію об'єдналися більшість земель і населення тогочасного західного християнського світу. Було заявлено про відродження Римської імперії. На відміну від своєї попередниці, вона не мала жорсткої влади, розглуженої системи управління та єдиної системи податків. Як і варварські королівства, нова середньовічна імперія базувалася на принципі особистої відданості: могутній правитель, віддані піддані, слабкий правитель менше відданих слуг. Розбивши Лангобардів, які володіли Італією, франський король. Піпін III короткий у 754 році віддав папі римському територію Центральній Італії Римську область. Тут утворилася Папська держава або Папська область, теократична монархія на чолі з папою Римським. На її території папи мали необмежену духовну і світську владу. Звідси вони впливали на весь католицький світ. І перемінним успіхом намагалися контролювати дії світської влади в країнах середньовічної Європи. Папська область проіснувала понад тисячу років і в 1870 році разом із Римом, крім Ватикану – резиденції Папи Римського, увійшла до складу об'єднаного італійського королівства. На сході теократичною монархією був арабський халіфат. Монархія доби феодальної роздробленості. Після розпаду імперії Карла Великого королівська влада почала занепадати. Це було пов'язано з різними чинниками, невдале правління, напади норманів та угрів на Західну Європу. Проте головною причиною було те, що в попередні століття сформувалося велике земне Його володарі, крім головного багатства середньовіччя землі, мали владу над її жителями. Немає землі без господаря, казали тоді. Володіння цих великих феодалів іноді перевищували володіння самого короля. Фактично, король правив лише у власному домені, спадковому земельному володінні. Найбільш показовим прикладом такої ситуації є Франція, де королівський домен простягнувся вузькою смугою від Парижа до Орлеана, а з усіх боків затиснутий володіннями інших феодалів. Єдиної влади в країні не існувало, а відносини між феодалами базувалися на системі васалітету. Не було державного апарату управління, єдиних податків, єдиної армії. Кожен феодал у своїх володіннях почував себе як король. У цьому, власне, і полягла суть феодальної роздробленості. Дещо іншою була ситуація в німецькому східно королівстві. У цей період воно складалося з чотирьох родових герцогств: Швабії, Баварії, Франконії та Саксонії. Тут існувала виборна монархія. Короля обирала вища знать. Поряд із цим певну силу мало так зване право походження. Новий король мав бути родичем попереднього, хоча в історії Німеччини цей принцип багато разів порушувався. В столиці королівства не мало, король правив державою, роз'їжджаючи своїми маєтностями. Не існувало загальнодержавних податків. Король жив насамперед на прибутки зі своїх земель. У період феодальної роздробленості з'явилася важлива особливість здійснення влади в країнах Європи. Влада чітко поділилася на центральну, здійснювана монархом і місцеву, здійснювана земельними власниками. Крім того, міста і окремі групи населення також частково домоглися здійснення місцевої влади. Станово представницька монархія. Середньовічне суспільство потребувало стабільності, яку пов'язувало із сильною владою, одноосібною владою монарха. Спираючись на підтримку населення, європейські королі розпочали боротьбу за зміцнення влади і об'єднання своїх володінь. На початку боротьби король мав небагато переваг над іншими феодалами. Він був на вершині феодальної драбини і фактично верховним суддеєм. Його влада передавалася у спадок, супроводжувалася церемонією коронації, помазанням на царство та врученням королівських символів. Він присягався захищати церкву, забезпечувати мир і справедливо чинити правосуддя. Важливим для королівської влади стало те, що деякі королі були кононізовані церквою як святі. У боротьбі за зміцнення своєї влади королі знайшли союзників. Це були міста, зацікавлені в розвитку ремесла і торгівлі, дрібні феодали, що потерпали від утисків великих феодалів, селяни і церква. Спираючись на таку потужну підтримку, у 13-14 століттях королі значно зміцнили свою владу. У Франції королі почали видавати загальнодержавні закони, збирати податки, здійснювати реальну загальнодержавну вищу судову владу. З'явився розгалужений державний апарат, до якого переважно набирали не за знатністю походження, а за особистими якостями. Однак для здійснення повноти влади монархи потребували значних зусиль. Там, де монархам вдавалося відразу підкорити своїй владі всю країну, не давши об'єднатися суперникам Візантійська імперія, Сицилійське королівство тощо. Вони могли не зважати на інтереси інших. Як правило, монархам доводилося вступати в діалог із містами та представниками різних суспільних станів. Це спричинило появу нових органів влади. Станово представницьких органів, а також органів місцевого самоврядування. В окремих країнах вони вирішували важливі державні питання, але далеко не завжди діяли на користь короля. Хоча найчастіше в ті часи ці органи влади ставали слухняним знаряддям у руках королівської влади. Так у середньовічній Європі сформувалися станово-представницькі монархії, за яких королі правили, узгоджуючи свої рішення з представниками існуючих станів через станово представницькі органи. Спираючись на стани, монархи поступово зміцнили свою владу.